Виконання обласного бюджету, зміни у програмі розвитку освіти Івано-Франківщини та погодження календарних планних заходів на 2020. Про це говорили депутати обласної ради на засіданні постійної комісії з питань бюджету, фінансів та податків. Із фінансами – проблема. Через пандемію коронавірусу, каже Микола Палійчук, у травні та квітні ситуація з бюджетом була ледь не катастрофічною. Та зараз, додає, все стабілізувалося. Травень, квітень були катастрофічні, великим мінусом. Червень менше-більше стабілізувалося, липень динаміка позитивна. Якщо все піде позитивно, то ми до вересня, кінця вересня, початку жовтня можемо догнати втрачене у квітні і травні місяці. Це через те, що було оголошено карантин, була заборона працювати магазинам, торговим точкам, точкам сфери побуту, базарам, дрібним підприємцям, які за період простою не платили податки. Розглядатимуть на сесії обласної ради питання відзначення в області 150-річчя від дня народження Василя Стефаника. Нині тривають ремонти в музеї у селі Русів, де народився письменник, а також у садибі, де він проживав. Розпочалися роботи ще у 2018-му. Є дуже хороші напрацювання, і в даний час тривають власне відповідні роботи на даних об'єктах. За цей період вже зроблено чимало, практично проведені роботи по благоустрою, значно покращена ситуація в центрі села, проведені попередні роботи в літерно-меморіальному музеї і почався благоустрій біля садиби. Ці роботи будуть тривати до кінця року і планується оргкомітетом власне цього відзначення завершити основні роботи десь повністю практично до квітня 2021 року. На засіданні комісії обговорювали й питання спорту. Відповідно до обласної цільової соціальної програми розвитку фізичної культури воїнам АТО передбачена допомога в розмірі 300 тисяч гривень. За ці кошти ті проходитимуть реабілітацію в спеціальних центрах. Потрібно, тому що хлопці повертаються сюди, їм треба входити знову в соціум, повертатися до нормального ритму життя. Я вважаю, що і кожен приїжджає, ну не кожен, але фактично кожен третій, можна сказати, так приїжджає з якимись фізичними травмами або такими, і такі десь центри фізичної реабілітації учасників АТО, які допоможуть їм якнайшвидше повернутися до нормального ритму життя. Сесію Івано-Франківської обласної ради планують провести у п'ятницю 31 липня.